Дніпро – молода, амбітна команда. Але наші хлопці, ми розбирали цю команду, дивилися, як вони грають. Але, як завжди, маленьке недооцінення суперника і в захисті, коли, може, я неодноразово казав, коли ми починаємо працювати не на 100%, а на 98%, на 95%, це зразу нівелює всі преимущества нашої команди. Тому, поки ми не почали агресивно захищатися, це не давало ніякого результату. І коли почали хлопці захист, зразу це було видно у другій чверті, ми переламали гру і довели до логічного завершення. Але повторюю ще, що Дніпро – це молода, дуже гарна, амбітна команда. Тому я надіюся, і тільки що я розмовляв у роздягальні з хлопцями, що завтра був повністю настрой, тому що ми вже бачили, як Луцьк з ними грав, і точно так же першу гру виграв 20 очок, а другу гру буквально за 30 секунд ще до закінчення був нічийний счет, і все могло Терези. Тому я надіюся, що хлопці це дослухалися і завтра зразу покажуть добру, гарну гру. Ну дивіться, як же ми не звикли, якщо ми потім ми задали темп і вже хлопці не могли з Дніпра щось зробити. Тому я кажу, що була просто недооцінка і недопрацювання у захисті. От і все. Все дуже просто, тому що команда Ровно більш опитна. І ми молоді парні, 16-17 років. І я дуже рад і горжусь тим, що ми провели таку... такие 12-15 минут игры. Горжусь, что мы провели на таком уровне. И видно, что мы двигаемся вперед. И я говорю им за это большое спасибо. А все остальное, то, что происходило на площадке, естественно, команда Ровно, естественно, стали по-другому защищаться, переменять разные схемы защиты. И на наших молодых ребят это произвело больше такое психологическое давление, где они стали теряться, выкидывать какие-то обычные мячи. Но это для нас огромный опыт, и мы благодарны этому опыту за то, что команда Ровно нам указала на наши ошибки и дала опыт парням такой огромный в таких матчах, и это для нас бесценно. Мы хорошо физически готовы, это наша задача, мы играем в высоком темпе, потому что мы молоды, и это единственное, чем мы можем в принципе, противостоять лидерам и таким опытным командам, как Ровно. То есть мы молодая команда, у нас самый старший игрок – это 18 лет, а остальные у нас 16 лет, 17 лет. Поэтому ну, чем мы можем брать? Опыта у нас не хватает. Физических качеств еще мы не набрали столько, потому что, естественно, физиологию нельзя как-то победить, перебороть. Поэтому мы только вот наш задор, быстрая игра и вот такая наша задача на данном этапе. Плюс получать опыт в таких играх.